На території Рівненського міського шляхово-експлуатаційного управління автомобільних доріг уже завезений пісок, сіль та відсів. У повній готовності чекають роботи десятки одиниць спеціальної техніки. І хоча за нормативами її не вистачає, у планах придбання лише однієї машини. Всієї техніки ми маємо більше 85 одиниць, це і літня, і зимова. Звісно, що відповідно до нормативів цієї техніки не є достатньо. Ми на сьогодні маємо мати мінімально 18 автомобілів тільки піскорозкидальних і десь приблизно 24. 26 автомобілів плужно-щіточних для розчищення. На сьогодні ми маємо 7 автомобілів на базі ЗІЛ, 4 автомобіля на базі МАЗ. Придбаємо ще одного. Головний комунальник міста Іван Гема розповідає, неочікуваної зима для них не буде. Усі дороги та тротуари будуть розчищені та посипані. Але рівнянам дав деякі рекомендації. Заздалегідь, як і водіям, переобладнати свої транспортні засоби, переобутися гуму зимову поставити. Жіночкам, вибачте, але зняти шикарні, красиві взуття з шпильками на нормальні. Що ж стосується стану доріг на сьогодні, то ситуацію з таким пізнім ремонтом асфальтного покриття на вулицях Чорновола та Соборній у районі Пивзаводу чиновники пояснюють тим, що субвенції з державного бюджету надійшли пізно і гроші втрачати не хотілось, тому роботи почали зараз. Ви з розумінням повинні віднестися те, що, допустимо, зима, а ми асфальтуємо дороги. Ну, як завжди, є проблема і юмор тут також може бути примінений. Але ми маємо таку ситуацію. Хотілося б, щоб це були кошти своєчасно надходили, навіть якщо вони вже і надходять в обласний бюджет, в вигляді субвенцій, щоб вони поступали в літній період, щоб можна було при нормальних температурних режимах спокійно, нормально розпорядитися даними коштами в ремонті доріг, тротуарів і так далі. Поки ж комунальники слідкують за погодою. Розповідають, одразу розчистять центральні, магістральні та об'їзні дороги, а тоді перейдуть до спальних районів. Дискомфорту у підзвітній їм сфері, обіцяють, не буде. Людмила Самойкіна, Максим Бек, випуск новин.